Інноваційні методи дезінфекції використовують івано-франківські медики. Кілька місяців поспіль на базі Центральної міської клінічної лікарні діє сучасне стерилізаційне відділення. Тут проводяться усі технологічні процеси прийому, стерилізації, зберігання та видачі перев'язочного матеріалу, операційної білизни та інших виробів медичного призначення. Відділення оснащене сучасними автоклавами, машинами для пакування інструментів, дезінфікуючими засобами. Зокрема, проводиться стерилізація інвентарю хірургічного, малоінвазивного та урологічного відділень. Тут є все, починаючи від душової для персоналу, від прийому матеріалу на стерилізацію і вікна видачі, як повинно бути. Тут працюють три молодших медичних сестри і медична сестра, які мають відповідну підготовку. І не просто підготовку, які навчалися з Києва, ми запрошували спеціаліста, він навчав їх роботі на цих автоклавах. Раніше в лікарні стерилізаційна розміщувалась на території відділення судинної неврології, а це створювало багато незручностей, кажуть лікарі. До того ж, функціонувала вона на парі, що значно пошкоджувало металеві та пластикові інструменти. Облаштування нового стерилізаційного відділення європейського типу коштувало близько 3 мільйонів гривень. Було зібрано зі всіх рівнів фінансування. Як з державного рівня було фінансування, це закупка цього обладнання. Воно є дороговартісне, практично десь до 2 мільйонів вартість обладнання. Тому що це нова технологія, нові моделі стерилізації тих автоклавів, це все є нове. Другий рівень, хто нам профінансував, це є міська влада. Це ці ремонти, які ми там зробили. Стерилізаційне відділення також обладнане сучасними кліматичними системами кондиціонування повітря. Це забезпечує оптимальні умови для проведення стерилізації виробів медичного призначення. Були малі автоклави по об'єму. Зараз вони набагато більші, набагато більше вміщується біксів, наприклад, матеріалу, інструментів, робота спростувалася, стало краще працювати, приємно, умови, самі стерилізатори, вони легші, вони не легші в користуванні, вони, може, навіть трошки складніші, але практичніше. Обласний центр Прикарпаття – 7-е місто в Україні, де працює сучасна стерилізаційна. Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на Вежі.